Дмитро та Катерина Ковальчуки щороку приїжджають відпочивати в Коблеве. Поселилися на базі відпочинку поряд з морем. В кімнаті, як звичайно, все. У кімнаті особливо нічого не змінилося. Часто роблять вологе прибирання, дезінфікують кімнату і інші приміщення. У вбиральні душі часто прибирають, миють все, і антисептики там повсюди стоять. Усі працівники в масках ходять. Ми одягаємо за необхідності. На морі відпочиваємо без маски. Анастасія Погосова – власниця 5 баз відпочинку в Коблевому. Це одна з них. Тут відпочиваючих поки немає. Але вже закупили безконтактний градусник, спеціальний килим для дезінфікування взуття тощо. Триває підготовка, розповідає адміністраторка бази відпочинку Анна Мотейко. У нас змінення проходять в нашій адміністрації. Ми її увеличуємо для того, щоб чоловік придерживался расстояние 1,5 метра, как это положено. Также у нас есть такое окошечко, если, допустим, человек приезжает, одного человека мы можем принять здесь, второго человека мы можем принять здесь. Поки гостей реєструватимуть в тимчасовій адміністрації. Это дезинфектор у нас для людей, которые могут воспользоваться по необходимости. Это для обработки ручек, дверных ручек, столов, поверхностей, то есть для мебели. У нас есть ручки, которые проходят каждое утро обработку. Это чистые уже приготовленные ручки, это уже использованные, которые человек ложит. Тут будиночки побудовані на відстані один від одного. В один такий будинок заселяють 8 людей. Власниця Анастасія Погосова говорить, зазвичай це сім'ї. Раніше ми прибирали один раз на 5 днів, в условиях пандемії – на один раз на 3 дні і на вимогу клієнта. Провітрювання, вологе прибирання, обробляємо ручки дверей, які частіше беруть всі, обробляємо більш ретельно ванні кімнати, умивальники і там, де є загальні умивальники і загальні туалети, там, звісно, де засоби знаходяться. Цього року ми збільшили інтервал між заселеннями для провітрювання і для дезінфекції. Тому у нас тепер через 2 години відбувається. На пляжі, який поряд з базою Анастасії, жінка планує встановити інформаційні стенди щодо запобігання COVID-19. Тут будуть висіти стенди, в яких ми напишемо, що ми просимо відпочиваючих наших гостей зберігати соціальну дистанцію на пляжі, уникати місць скупчення людей або відвідувати місця скупчення людей у масках. Це база відпочинку іншого типу. Тут людей розміщують в номерах на 2 або 3 особи. На вулиці ще тривають ремонтні роботи. Щодня температуру змірюють персоналу. Відпочиваючим температурний скринінг проводитимуть перед заселенням та протягом відпочинку. Вологе прибирання у кімнатах робитимуть кожні 3 дні. Це вхідні двері, ручки в туалетах, також більше частіше прибирання туалетів, загальних місць, коридорів. Облаштовуємо місця для дезінфекції рук для відпочиваючих, це буде у нас знаходитись на кожному поверсі перед входом. Також коврики, де люди з дезінфекторами, люди, коли відпочиваючі будуть підніматися в номери, вони будуть обробляти свої ноги та взуття. Використані засоби індивідуального захисту, серветки тощо утилізуватимуться. Рушники на вимогу відвідувачів тут видаватимуть. Прати після використання їх будуть в пральні при високій температурі, говорить адміністратор бази Ігор Крочак. Нам потім привозиться вже запаковане, заклеєне в плінку, в поліетилен, запаковане, і ми його розпаковуємо вже безпосередньо при підготовці номера для заселення нових відпочиваючих. Ксенія Кожевіна – співвласниця готелю, в якому можна розмістити близько 2050 людей. Цього року заселяти всі номери не будуть. Таких вимог з боку законодавства у нас нема, да, скільки ми, ну, як в Турції, наприклад. Ну, я вважаю, що задля забезпечення безпеки, ну, буде достатньо не більше 70%. Із 16 червня перевірки в Коблевому проводить робоча група з підготовки зон відпочинку Чорноморського узбережжя Березанського району. За 4 дні перевірили близько 30 торгівельних точок та 49 баз відпочинку, закладів громадського харчування, готелів тощо. Найбільш поширеним порушенням, скажімо відверто, є відсутність саме інформації про коронавірус. Звичайно, є попутні порушення. В невеликих торгівельних точках не завжди присутні у доступі антисептичні засоби. Досить часто, на жаль, зустрічається такий момент, коли в невеликих торгівельних точках власники або реалізатори знаходяться без захисних масок.
Проблеми є, але проблеми насправді такі, які потребують, на мій погляд, більш інформаційного роз'яснення. Тобто для цього в тому числі і створена наша група і проводить відпрацювання. У права керівника з ліквідації входять навіть такі повноваження, як припинення роботи об'єкта. Можливо, некоректно буде сказано, зокрема, особливо в період карантину. Тому повноваження досить великі, але ми з розумінням ставимося до всього, і ті вимоги, які ми надаємо термін на їх усунення. Крім Коблевого, перевірятимуть ще Рибаківку, Морське, Лугове. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.